Розлучення, продаж частини квартири за спиною у дружини і, як наслідок, 10 років судової тяганини. Така доля черкащанки Людмили Гармаш. Жінка уже понад 10 років обстоює власні права на оселю, 9 із яких живе у візку. Інвалідність першої групи, наголошує, одна із головних причин неможливості ділити оселю із кимось. Що підтверджує і закон. Та напередодні чергова співвласниця квартири приїхала, аби вселитися у приміщення. На заваді їй став живий щит із сусідів, які зібралися у підтримку Людмили. Детальніше про скандальне квартирне питання наша Олена Фесенко переповість. І все це, ймовірно, доведеться розділити навпіл із чужими людьми. Пані Людмила в цій квартирі живе десятки років. Натомість надважливою оселя стала для черкащанки з 2010-го. Через нещасний випадок жінка сіла в інвалідний візок. Нині розширені дверні отвори, відсутність порогів та спільний санвузол, ймовірно, доведеться розділяти з іншими людьми, зовсім чужими. Виникла така загроза після розлучення подружжя. Бувший муж розвівся зі мною і продав 1/2 частину квартири чужим людям. Без моего согласия. Я узнала об этом просто, когда уже были внесены вещи. Одразу ж після цього пані Людмила звернулася до суду, аби визнати договір купівлі-продажу недійсним і не допустити вселення нового співвласника. Судові засідання у різних інстанціях тривають роками. Він добився вселення, признали, значить, його іск і з виконавцями составлений був акт. О вселении, но он сам не вселялся, вещи он сюда не заносил, просто открывал ключами, приходил в любое время, когда хотел, что хотел. Делал даже, несмотря на то, что я просто лежала. Була повністю безпомощною. Кілька річ тому життя цієї черкаської родини зазнало неабиякого страху. Ті перестали бути захищеними у власній же оселі. Вдруг 16 февраля 2016 року вириваються люди. Вихватують ключі, починають викидувати мої речі. На той момент мій внук спав в кроватці, напугали внука. Тоді на порятунок прийшли сусіди, які викликали на місце події правоохоронців. За деякий час право власності на половину квартири перейшло до нового власника через акт дарування. Йдеться про Марину Полякову. Та нині хоче вселитися до квартири та стати сусідкою Гармаш. Поступали мені угрози, пару приступів винесемо вперед ногами і вся квартира наша. Рішення про вселення не містить вказівки про порядок користування цією квартирою. Тобто, хоча юридично ця особа має право вселитися, але на підставі рішення суду не можна цього зробити, оскільки особа може не просто вселитися, а має поставити десь своє ліжко, свої речі. А цього в рішенні суду немає. Наголошують, за висновком медичної комісії, Людмила Гармаш не може проживати із жодною іншою особою в одній кімнаті. І в неї квартира також спеціально оборудована, має спеціальне оснащення, оскільки там широкі коридори, вона може приїхати на колясці, там велика ванна з туалетом, ніде немає зайвих речей, щоб вона могла приїхати і розвернутися. Якщо зараз там з'явиться стороння особа з будь-якими речами, навіть мінімальними, все, вона не зможе рухатися на колясці. Напередодні працівники виконавчої служби навідалися до будинку, аби примусово вселити Полякову. Натомість друзі та сусіди Гармаш утворили своєрідний щит, яким не пропускали нікого до скандальної оселі. Ми сподіваємося, все-таки підійдуть дійсно по закону, і це все буде відмінено в пользу інваліда першої групи. Тим більше в цій квартирі ще прописаний маленький внук. І син. До якого б ми адвокатам не зверталися, всі люди бачать про те, що дії є суду незаконними, що грубі порушення прав людини в цих рішеннях. І ніхто не може допомогти. Всі розводять руками, всі соціальні служби кажуть, да, ви праві, да, але ми нічого не можемо вдіяти. А це співвласниця зі своїми рідними прийшла вселятися до оселі. Жінка отримала квартиру за актом дарування майна. Натомість увійти до своїх житлових метрів не допускає сусідський щит. 4 роки судимося. Не можемо попасти не то, що в от видите, навіть в під'їзд не можна зайти. Договарюватися треба, вона ж навіть розмовляти не хоче. Вона не хоче, вона не йде на контакт, вона не розмовляє, вона навіть квартиру не пускає, щоб з нею поговорити. Контакт они как в тот раз не шли, так и не идут. Ни в судах они не шли на контакт, ни сейчас. У них одна цель – вселиться. Полякова стверджує, готова продати свої житлові метри. Ціна питання вказана у рішенні суду, а це понад 300 000 гривень.
За ту сумму, которую... Ну, полстоимости, да, рыночной, квартиры. Не так, как они оценили ее в 50 или 60 тысяч гривен. Пані Людмила каже, готова сплатити лише ту суму, яка вказана у акті дарування, а це 100 тисяч гривень. На таке інший бік не погоджується і полишає двір. Правозахисники ж та сусіди Гармаш наголошують, продовжуватимуть і далі боротися. Нині ті вже звернулися до Європейського суду з прав людини. Олена Фасенко, Ніколас Дубінський, Віка новини.